Історія розроблення та вдосконалення радіоприймачів відкрила світові такі імена, як Томас Едісон, Едвард Брайнлі, Олівер Ходж та багато інших. У пострадянському просторі історія радіо асоціюється із ім'ям Олександра Попова, який 7 травня 1895 року вперше продемонстрував свій радіоприймач. А у 1899-му було прикладено першу лінію радіозв'язку. І це лише 19 століття. А що було далі? Давайте дізнаємось. Перші радіоприймачі, чому вони такі великі? Бо елементна база їх – це спеціальна радіолампа. Вона давала великі температури, і щоб був якісний теплообмін, були такі великі габарити техніки. Але були й маленькі радіоприймачі, які називались мережевими. В кожній квартирі та кожному будинку Радянського Союзу були радіоточки, до якої можна було підключити радіоприймач, і так вони працювали. Одним з перших мережевих радіоприймачів був рекорд, або, як його називали в народі, тарілка. З них лунали останні новини країни. Згодом з'явились і багатодіапазонні радіоприймачі. Вони мали антени та ловили різноманітні радіохвилі, навіть закордонні, наприклад, «Голос Америки». Я слухаючи о 2-й годині ночі «Голос Америки», вони передали, що в Москві помер Володимир Семенович Висоцький. Телевізори тоді були рідкістю в домівках людей, в першу чергу через свою дорожнечу. А ось радіо було різноманітним. Різнилась, звісно, і цінова категорія, тож їх міг собі дозволити кожен, а разом із тим – слухати концерти чи дитячі програми, наприклад, «Вечірня казка» або «Радіо няня». Чудова була програма, яка транслювалась недільними ранками. Вона називалась «З добрим ранком». В ній можна було послухати модні музичні новинки, і гумористи там виступали. З часом з'явились кишенькові та переносні радіоприймачі. Ми їх могли побачити у старих кінокартинах. Часто на лавці у дворі біля таких збирались усі поціновувачі футболу та слухали коментаторів. Це були потрясаючі коментатори. Це були неймовірні коментатори, найвідоміші – Вадим Синявський та Микола Озеров. Це були дуже талановиті люди, бо слухаючи футбол по радіо, вболівальники жваво уявляли, що там відбувається на полі. Ну а технічною родзинкою виступали радіоприймачі на дистанційному керуванні. Одним з перших був фестиваль. Його випускали з 1957 року. Він був досить габаритним, пульт кріпився до радіоприймача шнуром, але володар такої техніки міг вільно вибирати хвилі та улюблені програми, навіть не встаючи з дивана.